Звісно, що літо найкраща пора для відпочинку, а тим більше разом із дітьми. Ось ця дівчина мріє потрапити до Діснейленду, а сьогодні в неї поки що, як і в інших однолітків, веселі заняття разом із казковими героями. Ти з мамою прийшла? Да. А що сьогодні тобі найбільше сподобалося? Клоуни, як мене вже змалювали. А куди ви мрієте потрапити на подорожі? Куди мріємо? Ну, конкретно так, ну, можливо, десь якусь екзотичну країну ми не проти відвідати. А що вас найбільше цікавить у подорожі? Найбільше у подорожі, ну, відпочинок, звісно, і пізнати якісь нові місця, може, де б ми не бували. Ну, сьогодні свято для дітей так організовано, імпровізовано. Дуже гарно, взагалі, мені дуже подобається, клоун організував і зробили, розмалювали дітей, все дуже гарно, і дитині подобається, вони малюють, дуже все вдало організовано. Долучилися до організації веселих ігор та різноманітних конкурсів художники, аквагримери та волонтери. Головне завдання, щоб батьки і діти були задоволені, мали гарний настрій та отримали масу позитивних емоцій. А вже на іншому майданчику батьки знайомилися із перевагами сімейного відпочинку за кордоном. Ми пропонуємо українцям відпочинок в 27 країнах світу і маємо більше, ніж 20-літній досвід ведення туристичного бізнесу. Ми хочемо бути краще, і ми будемо такими. Ми хочемо для вас зробити відпочинок комфортабельним, надіжним, так, щоб ви приходили в наші офіси ще раз. А діти набиралися позитивних емоцій, бо ігрові заняття мали ще й пізнавальний характер. Їм розповідали про далекі країни, а вони малювали те, про що мріють і яким бачать своє майбутнє.